Область на 100% готова до опалювального сезону. Третина громад станом на сьогодні прийняли рішення увімкнути тепло. 21 вересня опалювальний сезон першими розпочали у Вараській міській громаді. Вони отримують тепло із атомної електростанції. Вартість гігакалорії складає близько 235 гривень. Проте такі тарифи не всюди, тож бюджетні установи закликають укладати договори із «Нафтогаз Трейдинг», аби отримувати газ за нижчою ціною. Прийняте розпорядження, яким встановлено і дано згоду «Нафтогаз Трейдингу» заключати договори з бюджетними установами в розмірі за 1000 кубічних метрів 13 650, грубо 9 гривень. Такої ціни на сьогоднішній день, як запропонував «Нафтогаз Трейдинг», державна компанія, такої ціни у наших постачальників, яких сьогодні в Україні нараховується близько 53 незалежних, такої ціни на природний газ немає.